в першу чергу дякую Михайлу Мироновичу, що він приїхав. Я йому кажу: Михайло Миронович, там у мене п'ятницю концерт. Він каже: ну я знаю, я планував, я буду. Я йому ще нічого не казав, він вже планував. А буде де флешку вставити? Бо в мене є така файна осіння замальовка. Замальовка просто клас. Оплески Михайлу Мироновичу. Михайло Миронович, той чоловік, який вчив мене малювати, я раз пам'ятаю, він каже: пса треба було намалювати. Пса намалювати, і в мене щось не виходило. Він каже: та намалюй, буду, і кажи, що пес втік. Він сука, сам не вміє малювати просто. Такий педагог. Вчитель образотворчого мистецтва. Ні, він дуже хороша людина, ще один великий Щербан. Не побоюсь ще раз попросити оплески для нього, приїхав. Друга людина, якій би я хотів подякувати, це, ну, блядь, Богдан Сліпокура. Ну, що? Богдан Сліпокура. Він організував весь цей фарс. Попав на бабки, можливо. Може і ні, бо зал повний. Дай пару рублів на комуналку, я тебе умоляю. Реально треба. І... мав бути концерт 16-го. Щось там арт-директори не домовилися, Вів'єн Морт тут виступав. Перенесли на сьогодні. Ну я не здивувався, бо раз я був вже в нього на відкритому мікрофоні, вже півгодини, як має бути подія, чую звукач дзвонить, комусь каже: дай Олега номер, може Василь має цей тюльпани і там Джек такий цей. Бо звуку ніхіра немає. Так що Богу дякувати, що реально сьогодні відбувається ця подія. Давайте поплескаємо цьому чоловіку. Ну і найбільші оплески зараз попрошу вас, це поаплодувати самим собі, бо я зараз почуваюся як Олександр Македонський, просто вся армія глядачів сидить, я кожного знаю поіменно. 113 людей знаю по імені і по батькові, 32 по імені, по батькові прізвище, блядь, всіх знаю, ну... ну, є пару людей, що я не знаю. От з Тернополя люди приїхали. Їхали два рази, блін, 16-го і 30-го. Ну, їм найбільші оплески, бо, блядь, так лаханулися, але прийшли. Добралися нарешті подивитися на оце. Я лавку якоїсь хера заказав. Сліпокури. Кажу: я тобі все зроблю. Я такий: а то давай мені лавку на сцену. Я, може, хай буде лавка. Я тепер так дивлюся, нахера вона та лавка. Краще би була та висока табуретка, але я знаю. Та таке, во. Постарався чоловік, постарався. Зробив.